Серпнева конференція працівників освіти відбулася в стінах 12-ї школи. Головною темою став аналіз якості знань дітей за підсумками минулого навчального року. Зокрема, з'ясували, що школи з профільним навчанням мають нижчий рівень освіти, аніж звичайні. Ситуацію виправлятимуть упродовж цього року під суворим наглядом відділу освіти. А загалом якість знань слов'янських школярів задовільна. В середньому складає 70%. Минулого року, здається, в цьому ж самому залі ми казали про ті проблеми, які існують. Від багатьох проблем ми з вами відійшли. І це стосується не тільки матеріально-технічного забезпечення, але й основного. Як сказав наш міністр, проблема освіти – це проблема якості освіти в Україні. Для підвищення професійного рівня вчителів початкових класів у Слов'янську створили консультаційний центр на базі метод кабінету. Адже цього року діти вивчатимуть англійську мову з першого класу. Тепер вчителі першачків зможуть додатково порадитися з провідними методистами. Відбулись зміни в посадах. Тепер директором Миколаївської школи номер 1 буде Лілія Куліш. Торкнулись і проблеми технічного стану навчальних закладів, глобальний ремонт яких в останній проводився 40 років тому. Вже розпочали ремонт шкіл. Наступними в черзі будуть дитячі садки. Хочеться сьогодні заручитися підтримкою батьків, розуміння, тому що є нюанси, які чоловічий фактор, він не виключений. І без вашої допомоги ми не справимося.